Багато хто вважає, що Фредді Меркурі – один із найкращих вокалістів всіх часів. Для самого ж співака прикладом був Джон Леннон. Адже було безліч ситуацій, коли він ставив творчість вище за все. Але є історія, коли Фредді, якщо не перевершив свого кумира, то став з ним в один ряд. В 1991 році Меркурі вже був тяжко хворий. Він не міг вільно пересуватися, тому ходив з тростиною. По згадкам Брайана Мея, гітариста гурту Queen, співак йому сказав: «Мені залишилось недовго, давай напишемо пісню. Головне – закінчити». Після чого у Мея в нотатках з'явився рядок із фразою «Mother Love», яка пізніше і стала назвою. Музиканти працювали над піснею разом, кожен вносив свої корективи і ідеї. Хоч часто вони не були на студії одночасно. Фредді міг працювати лише по 2-3 години на день, а кожен рух приносив йому неймовірну біль. Як тільки з'являвся новий рядок, співак одразу записував його, адже розумів, що він може бути останнім. За згадками барабанщика Роджера Тейлора, навіть в такому стані Меркурі намагався брати високі для нього ноти. Перед записом останнього куплету Фредді попросив відпочити. Але так і не повернувся. Це був останній раз, коли гурт працював з Меркурі. Фінальний відрізок замінили імпровізацією гурту, яка була записана на концерті 12 липня 1986 року. А сама пісня вийшла в 1995 році на альбомі «Made in Heaven».